Яку фрезу придбати до міні-трактора? Значить, ми маємо ось такі індійські фрези, 1,50 м. Ви знаєте, що ми їх продаємо дуже багато. Їх дуже багато купило вже людей і нею користуються. Значить, це в нас індійська ґрунтофреза. Бачите, на флянцях широкі ножі і на кожному флянці по 6 ножів. Прохання не путати цю фрезу індійською з китайським матенгом. Подеколи питаються, чи є в нас така індійська матенг. Матенг – це Китай, а це Індія. Оригінал Індія з боковим редуктором. Редуктор на шестернях з карданом в комплекті. Значить, вона 1,50 м, але реальний захват від кончика ножа до кончика ножа – 1,47 м. Підходить до будь-яких тракторів 24, 35 і навіть 40 кінських сил. Шестишліцевий виход сюди і кардан теж іде 6х6. Ціна $1,250. Вона у нас є в наявності, поки що в достатній кількості, але скоро будуть закінчуватися. Важить 205, 1,50 м, 1,47 м реального захвата. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Мінягро Мукачево.